Навчання письма. Велика рукописна буква Б. Послухайте вірш про букву Б. На паркан зіп'явсь гарбузик, наче хлопчик-карапузик, ще й з листочка капелюх, чи від сонця, чи від мух, закрутився вправо вус. Буква Б, зірвать боюсь. На що схожа велика друкована літера Б? Сьогодні ми навчимося писати рукописну велику літеру Б. Велика буква Б складається з трьох елементів – подовженої похилої палички з заокругленням унизу ліворуч, горизонтальної палички з лівим заокругленням і лівого півовалу. Починаємо писати літеру від верхньої міжрядкової подовженої похилої лінією, яку ведемо до нижньої рядкової і заокруглюємо ліворуч. Другий елемент починаємо писати майже посередині першого елемента. Заокруглюється вгору праворуч і вниз до нижньої рядкової лінії. Закінчується заокругленням близько першого елемента. Третій елемент починаєте нижче міжрядкової заокругленням ліворуч і вгору до міжрядкової і далі по ній. Напишіть у повітрі кілька разів велику писану літеру Б, а потім пропишіть її в зошиті.